Доброго ранку. Ще ж ранок, та трошки злився час. Вітаю вас, друзі. Всім доброго ранку, дня. Дякую, що долучилися до цієї трансляції. Дякую за те, що дивитеся. Дякую за те, що довіряєте. Підписуйтеся обов'язково. І в Телеграмі також підписуйтеся. Там оперативніше новини з'являються. Тут я маю змогу в кращому разі раз на добу з вами спілкуватися. І, звісно ж, донатьте на Русоріз, допомагайте нашому війську, тим паче, що після всіх змін, які зараз відбуваються, точно наша допомога армії стане ще більш актуальною. Вчора був важкий день, сьогодні, напевно, буде не легше, але коли нам із вами було легко, правда? Вчора був дуже важкий, насичений, динамічний день, було багато протестів, люди виходили у своїх містах, виходили у Києві. Я хочу всім подякувати, обійняти кожного за те, що ви висловлюєте свою громадянську позицію. Це дуже важливо. Це те, що нас відрізняє від Росії. Росіяни не можуть висловлювати свою позицію, в них немає демократії. У нас, попри всі труднощі, попри всі складнощі, є люди, які не бояться, які виходять, які говорять. І це важливо, і це треба цінувати. Дякую вам велике. Учора дуже багато людей висловлювали свою думку, висловлювали як цивільні, так і військові. Ось я бачив багато публікацій з боку операторів дронів, інших військовослужбовців. Виступив також і генерал Драпатий, за що Михайлу Васильовичу велика повага за те, що він сказав так, як воно є, так, як він вважає. Ось це сьогодні дуже цінно. Говорити прямо, говорити про ті проблеми, які є. Я теж завжди говорив прямо, коли це можна було робити не публічно. Я доносив не публічно вищому військово-політичному керівництву держави свою думку, свою позицію. Коли це, на жаль, не спрацьовувало, то тоді говорив публічно. Коли такі люди говорять публічно, це означає, що непублічні комунікації не принесли очікуваного результату, на жаль. Станом на зараз наша країна перебуває у кризі, яка з'явилася буквально, можна було би сказати, на рівному місці, але це не так, тому що, як ми розуміємо, була активна підготовка до того, щоб так все склалося в нашій країні. Але ще там минулого тижня в нас було все відносно спокійно, у росіян ставало гірше і гірше. Тепер я не знаю, яким буде наше майбутнє. Я правда не знаю. Тому що те, що відбувається, вбиває саму надію. Хоча ми із вами не повинні допускати втрачати надію і все одно маємо далі боротися. І бути у війську або для війська. Максимально своїй країні допомагати. Але ситуація дійсно важка. Вчора так і не було призначено міністра оборони. Парламент не голосував за це, було призначено уряд без міністра оборони і міністра закордонних справ. У вас може виникнути питання, чому і міністра закордонних справ не призначили, тому що дві кандидатури робляться за одним поданням президента України, і він, якщо подає, то має подавати дві кандидатури. Якщо в нього немає однієї кандидатури, він не може подати жодну. Спершу мав бути Клименко міністром оборони, його мали подати, але, вочевидь, він відмовився на тлі того скандалу, який зараз відбувається. Тому вчора не було взагалі в нас голосування за міністра оборони у воюючій країні. І за міністра закордонних справ. І голови СБУ у нас немає, і голови зовнішньої розвідки в нас немає. Замість міністра оборони, голови СБУ в нас ТВО. Якось отак. Якось отак. Причому найбільше, друзі, мене хвилює не навіть кадрове питання, хоча, безперечно, воно дуже важливе, і з цього все починалося.
Найбільше мене хвилює те, що люди виходять, люди говорять, люди кричать, люди протестують, але з ними далі не розмовляють, коли ухвалюють ті чи інші кадрові рішення. Я не побачив цього діалогу. І це страшно. Я буду казати також, як є, тому що коли немає діалогу, нормального діалогу між владою та суспільством, влада і суспільство не можуть діяти як одне ціле. А в умовах повномасштабної війни це критично важливо. Критично важливо бути об'єднаними, щоб перемогти ворога. Це проста істина, як на мене. Але те, що зараз відбувається, те, що було спровоковано такими кадровими рішеннями, це пряма протилежність до об'єднання країни заради перемоги у війні. Проте ще не пізно все виправити, я в це досі вірю. Я невиправний оптиміст, який намагається бачити якісь хороші варіанти розвитку подій, навіть якщо вони в районі статистичної похибки. Просто інакше не можна. Просто інакше не можна. Є відома книга Віктора Франкла, психологу концтаборі. Ось. Її основна суть полягає в тому, що навіть у найтяжчі часи, навіть в часи найскладніших випробувань, людина повинна не втрачати надію остаточно і думати про своє майбутнє. Той, хто думає про своє майбутнє і сподівається на нього, той має більше шансів вижити. Чисто от психологічно. Це загалом стосується нашої війни. Величезне випробування для нашої держави, для нашої нації. Закиньте на русаріз. Ні, я не раджу трошки потерпіти, я вважаю, що ми маємо говорити. Ми зобов'язані зараз говорити, тому що зараз, як на мене, критичний момент. Момент, коли або буде ще шанс на зміни, або ми втратимо будь-які можливості перемогти Росію. Причому я зараз маю на увазі реально перемогти, а не влаштувати собі пірову перемогу. Вчора також була дуже показова ситуація. На сцену виліз Єрмак. Ну, як на сцену. Добре, не на сцену. З'явився Єрмак в нашому інформаційному просторі, що дуже показово. Дзеркало тижня написало, що рішення про відставку уряду ухвалювали в екстравузькому колі. Навіть керівник Офісу президента, тобто Буданов, був далекий від подробиць, на відміну від Давида Арахамії, Рустема Умєрова та Андрія Єрмака. На дистанційці. А як це можливо? Єрмак же ж наче більше не голова Офісу президента. Він же ж наче не повинен більше впливати на нашу державну політику. Він і його Віроніка Феншуй. Ну, це якийсь треш просто, в мене нема слів. Рік тому люди виходили на протести через атаку на антикорупційну інфраструктуру. Одним із символів атак на антикорупційну інфраструктуру був Єрмак. Ледве добилися його відставки, а він далі продовжує впливати на рішення. Найважливіші рішення, які стосуються нашого виживання. Також учора, за даними «Української правди», Андрій Єрмак приїхав до Сирського на пункт управління. Що може робити особа, підозрювана в корупційному правопорушенні, без будь-якого державного чи військового статусу на пункті управління головнокомандувача Збройних сил України в момент однієї із найбільших криз за час повномасштабної агресії Російської Федерації проти України? Це риторичне питання. Я думаю, тут не варто гадати, бо і так все зрозуміло.
Вчора виступав також і міністр оборони Михайло Федоров. Колишній міністр оборони Михайло Федоров, даруйте. Він виступав і дуже щиро розповів, що відбувається. Вчора я дуже щиро розповідав, що відбувалося під час моєї роботи в Міністерстві оборони, як цю роботу на моєму рівні блокували, як деякі генерали просто морозилися, не брали слухавку, не відповідали, блокували прийняття рішень щодо змін структурних і організаційних в армії. Але Михайло Федоров, звісно, розповів значно більше. Він сказав, що Сирський ставив ультиматум, що Федоров має піти. Взагалі, послухавши те, що вчора розповів Михайло Федоров, я можу впевнено сказати, що в нас з'явився ще один Єрмак, з іншим, правда, прізвищем, але, напевно, з майже таким самим впливом, який плете інтриги, який вставляє палиці в колеса Міністерства оборони, який займається чим завгодно, але не стратегічним, напевно, плануванням. Сучасній війні. Михайло Федоров вчора окреслив низку проблем, ключових проблем, які не дають нашій армії розвиватися. А за таких обставин не розвиватися означає деградувати, регрес. Якщо в тебе немає прогресу, то ти не можеш стояти на місці, в тебе буде тільки регрес. І ці проблеми такі: воюємо на тактичному рівні. Це ще питання теорії і військової теорії. А чи існує оперативний рівень? Я не буду зараз вдаватися. Є військові теоретики, які вважають, що є тільки тактичний і стратегічний рівень. Є люди, які вважають, що є оперативний і оперативно-тактичний. Мова не про те. Мова про те, що в нас відсутнє довгострокове стратегічне планування російсько-української війни, яким мав би займатися головнокомандувач. Але йому не до того, він політикою займається. Корпусна система до кінця не запрацювала. Це правда. Є окремі корпуси, які працюють як корпуси, але в цілому корпусної системи у нас немає. Командири корпусів не ухвалюють здебільшого самостійних рішень, не мають визначального впливу на кадрову політику всередині своїх корпусів. Тобто, таке враження, що Сирський погодився створити корпуси, хоча варто було створювати спершу дивізії. Якщо вже ми пішли говорити на цю тему, то в нас насправді наші корпуси – це дивізії, просто вони називаються корпусами, а наші деякі полки – це насправді дивізії, але вони називаються полками, хоча вони мають в собі кілька бригад за чисельністю. Такий хаос просто, тотальний в сфері управління військами. Так от, корпусна система не працює. Корпуси не стали, більша частина корпусів не стала незалежним. Незалежними не можна казати, бо це все ж таки армійська ієрархія, але не стали автономними суб'єктами. Пункт 3. Розірвали бригади та корпуси. Зараз в Збройних силах України абсолютна більшість бригад та корпусів розірвані. Вони воюють не своїми силами. У них забирають їхні підрозділи. Можна згадати яскравий приклад з військовими 14-ї окремої механізованої бригади, які голодували, яким не доставляли їжу. Я коли почав розбиратися в тій ситуації, то з'ясувалося, що до 14-ї бригади тоді придали військових, по-моєму, з 30-ї, з іншої бригади. Прикомандирували їх до цієї бригади. Тобто бригада воювала приданими силами. А потім військових цієї ж 14-ї бригади прикомандирували до військових з іншої бригади, прикомандированих до цієї бригади. І вийшов ось такий сендвіч. І отак всюди. Є багато прикладів, коли у бригади можуть забрати батальйон, причому там батальйон безпілотних систем, який один з найважливіших, якщо не найважливіший в плані ефективності завдання вогневого ураження противнику.
Так от, можуть відірвати у бригади батальйон, а потім у бригади просідають бойові спроможності і їй дають солянку з взводів, рот з інших бригад, або навіть там з Держприкордонслужби можуть прикомандирувати до бригади. І виходить, що там бригаді відрізали руку, але намагаються пришити замість цієї руки іншу. Щоб що, для чого влаштовувати такий управлінський хаос? Але в мене є відповідь, я її озвучу трошки пізніше, для чого це все так влаштовується. Корпуси так само розірвані. Більшість корпусів воює не своїми бригадами. От ми спілкувалися не так давно з одним із командирів корпусів. І я його запитую: скажіть, будь ласка, от у вас там є певна кількість бригад за штатом. І це чітко визначені бригади. Бригада 1, 2, 3, 4, 5 нехай буде. Скількома з цих бригад ви реально управляєте? Він мені каже, однією. А решта що? А решта це придані. Тобто корпус розірвали, дали інші бригади в корпус. А нащо цей корпус тоді створювали? Ніхто ні за що не відповідає. Наступний пункт. Тут нема що додати. Колективна безвідповідальність – це вже візитівка, на жаль, нашого війська. Командування, точніше, цього війська. Ми пам'ятаємо безліч прикладів, коли за дуже серйозні порушення не наставало відповідальності. Яка доля Содоля? У нього все класно. Командира 128-ї гірсько-штурмової бригади, який командував нею тоді, коли військових збирали на нагородження. Але там мав приїхати інший генерал, до речі. Але тим не менш, його призначили нещодавно на іншу посаду. Нас підвищують тих, хто провинився. Дійсно провинився. Постачання не через корпуси. Є корпуси, і було б логічно постачання в бригади спрямовувати через них. Правильно ж? Ну от, це ж більша штатна одиниця, і вона має під собою менші. Ну це я не знаю, от як є бригада, та в ній є батальйони, в батальйонах є роти, в ротах є взводи і відділення. Та? І от якщо ти хочеш забезпечувати, не знаю, там 4 батальйони певної бригади, то логічно давати майно на бригаду, а бригада буде розподіляти. Система була вибудована так і працює досі так, що бригади не отримують від корпусів належного забезпечення. Так, корпуси подекуди можуть надавати майно в бригади, але це не вибудовано на системному рівні. Чому? А тепер я поясню чому. Тому що це ручне управління пана Сирського, яке він умисно організував. Він умисно створює обставини, за яких деякі бригади відчувають дефіцит безпілотників. От мене часто питають, а як же ж, ми ж постачаємо від держави так багато безпілотників у війська. Чому все одно звертаються по допомогу? А я поясню. Тому що деякі бригади або полки, які є улюбленцями головнокомандувача, вони можуть отримувати забезпечення Х10. Ось на такому рівні. А якщо є бригада, де командир бригади не подобається головнокомандувачу, то тоді ця бригада може отримувати половину від ікса, тобто в 10-20 разів менше майна. Це реальні статистичні дані, які вимірювалися. Тобто я зараз оперую не пальцем в небо, як інколи в Генеральному штабі формують потребу, а я оперую реальними даними, з якими я ознайомлений. І є бригади, які отримують майна стільки, що не мають куди дівати, а є бригади, які не отримують майже нічого. Те саме відбувалося із поповненням бригад людьми. Деякі бригади, а особливо полки, могли отримувати певний час більше ніж 50% всіх мобілізованих по країні. Їх могли відправляти в одне-два формування. Решта бригад могла отримувати або мінімальне поповнення, або не отримувати його зовсім. Тому бригади могли дуже сильно просідати. Тобто їх цілеспрямовано
ставили в положення, коли їм не давали людей і коли не давали їм майно. І ставили завдання. Або могли ще, якщо командир бригади не подобається Сирському, могли на певній ділянці фронту послабити фланги цієї бригади, прибрати сили, які утримують сусідні позиції. Прибрати нормальне забезпечення, не давати поповнення людьми. Щоби, коли росіяни наступають на цю бригаду, щоб вона швидше просіла в обороні. Тоді можна цього командира бригади зняти. Можна йому виписати якусь догану. Можна поставити когось більш лояльного. Можна поставити колишнього начальника Скелі, наприклад, начальника штабу Скелі, який потім замовить вбивство людей. Бо він просто, даруйте, охренів від своєї безкарності. Отак відбувається у нас в армії сьогодні. Це система, яку побудував Сирський. Але це не все. Власне, наступний пункт, про який вчора говорив Михайло, це постійна Тут повідомлення просто пишуть, вибачте. Це постійна заміна командувачів. Я б навіть сюди додав ще постійна заміна міністрів. Тобто, щоб командувач ефективно керував своїм бойовим з'єднанням, командував, він має пропрацювати там певний час. Тобто, перші півроку командир бригади, наприклад, він тільки починає входити у курс справ. Він тільки починає розуміти, як та чи інша бригада, яку йому вірили, щось хочеться чхати. Він тільки починає розуміти, як та чи інша бригада працює. І от він може бути на посаді півроку, його міняють. Або 3 місяці його поміняли. Немає ніякої інституційної тяглості всередині цієї бригади. Порушується її управління. Відповідно, бригада стає менш ефективною. От отак це відбувається. Ізоляція та токсикація тих, хто розвивається. Тут довго зупинятися на цьому моменті не буду. Михайло Федоров вчора дуже достатньо пояснив, що коли якийсь командир показує хороші результати, але якщо цей командир не лояльний на 100% Сирському, що означає не служить йому віддано як своєму вождю, то тоді цю людину починають просто, як це правильно сказати, маргіналізувати, знімати з посади, перекидати на інші напрямки. Михайло Федоров вчора навів один приклад, що є один з підрозділів, який ефективно почав бити мости на півночі Криму. Пам'ятаєте, були такі у нас удари по півночі Криму, коли руйнували росіянам мости. І вони плакали, що ой-ой-ой, що ж буде тепер з логістикою. А потім, можливо, ви помітили, перестали бити по цих мостах на півночі Криму. А знаєте, чому так відбулося? Тому що командир підрозділу, який це організував, це не була на 100% людина Сирського. І коли він почав здобувати успіхи, завдаючи цих ударів, то Сирський його відправив на інший напрям. Бо навіщо нам руйнувати логістику противника, якщо це робить не на 100% лояльна людина з Сирського? Отак відбувається. Наступний пункт. Неможливо реалізувати жодний системний проєкт. В'єтнамізація, корпусну лінію дронів і так далі. Коли ми в Міністерстві оборони намагалися реалізовувати будь-які великі проєкти, ми стикалися з тим, що нам блокували всі ці ініціативи на бюрократичному рівні, морозилися просто. От як я вже казав, не брали слухавки генерали. Влаштовували дитячий садок просто, як наче вони не займаються війною, а займаються політикою. До речі, один відомий діяч свого часу сказав, що війна – це занадто відповідальна справа, щоб довірити її генералам. Я цю людину розумію. Звісно, я маю на увазі не всіх генералів. У нас є достойні генерали, дуже круті офіцери. Але я стикнувся не з найкращими представниками генералітету за час роботи в Міністерстві оборони. Тому там був і наступний пункт, про який я вже сказав: блокування ініціатив та бюрократична перестрілка, і стирання людського капіталу без аналізу. Стирання людського капіталу без аналізу – це, напевно, візитівна картка пана Сирського, тому що
Він навіть не намагається аналізувати втрати, які несуть підрозділи після виконання його геніальних інколи завдань. За часів минулих міністрів оборони, ну, принаймні до одного з них я приходив і казав: проведіть аудит втрат. Нам потрібно розуміти, скільки військо втрачає людей. Нам потрібно бачити, скільки кожна бригада, кожен полк втрачає людей. Тому що це, бляха, основні дані, одні з основних, які потрібно розуміти, коли ви перебуваєте у війні. Треба все рахувати, треба спиратися на об'єктивні дані. Це дуже проста істина, але недосяжна інколи для деяких людей. І от цього не було тоді зроблено. Але почали робити, коли з'явився Михайло Федоров у Міністерстві оборони. І скажу так, що по деяких формуваннях, які належать до особистої гвардії Сирського, ситуація настільки погана, що я не казатиму зараз, скільки це часу, але в нас його лишилося не так багато, якщо ми будемо далі так ставитись до людей. Якщо в деяких формуваннях далі до людей будуть ставитися як до одноразових, це те, що говорять командири цих формувань. Критично важливо рахувати втрати, щоб розуміти ефективність будь-якої операції, ефективність будь-якого командира. Але цього ніхто не робив. А коли почали робити, більше того, ви можете уявити таку ситуацію, що Генеральний штаб не надає Міністерству оборони інформацію про втрати. А така ситуація є. Була принаймні. Тобто Міністерство оборони, яке має рахувати також втрати і розуміти, і плануванням займатися, звертається до Генерального штабу і каже: скажіть, будь ласка, там, які втрати там, за певний період або по певному формуванню, а Генеральний штаб каже: ми вам не дамо ніякої інформації, все. Ну, то оце робота. Я думаю, Генеральний штаб сам не знає, які в них втрати. Постійна брехня. Останній пункт. Тут нема що додати. Брехня. На усіх рівнях брехня, яка вже показувала не один раз свою мерзенну пику. Пам'ятаєте, можливо, був близько року тому прорив росіян в районі Добропілля. У напрямку Добропілля, там вони інфільтрувалися тривалий час. Але на ситуацію не було належної реакції, аж допоки не стався розголос, тому що була брехня на всіх рівнях, що все гаразд, що все контрольовано. І оця брехня, вона руйнує, вбиває нашу країну зсередини. Тепер давайте поговоримо трошки детальніше про те, як Сирський кратно збільшив втрати в нашій армії. От він сформував деякі підрозділи штурмові, але зараз це є щонайменше одна механізована бригада, які називають його особистою гвардією. Та? Ну, взагалі, щоб ви розуміли, от є там полк Скеля 425, та? Де є дуже круті воїни, з якими я також спілкуюся. Тобто я знаю про Скелю не тільки там з того, що журналісти десь написали, а безпосередньо від військових, які там знаходяться, які офігівають від того трешу, з яким вони стикаються кожен день. Так ось є Скеля, вона за штатною чисельністю полк. Полк – це приблизно половина бригади. Але у цьому полку 16 плюс батальйонів. Повнокровних, не так, як у звичайних бригадах, яким не дають людей. Тобто, за розмірами, цей полк як 2,5 мінімум бригади, а то й 3 бригади плюс. В такому випадку цей полк, юридично який полком є, фактично є дивізією. І до цього полка передають бригаду 155-ту, механізовану. Для того, щоб ця бригада була контрольованою і підпорядковувалася 425-му полку, а точніше пану Юрію Гаркавому,
ось, улюбленцю Сирського, який його покривав постійно, коли той вбивав людей в безглуздих операціях. Часто в безглуздих операціях. Так ось, щоб бригада 155 була керованою, беруть людину, яка була начальником штабу Скелі, і ставлять командиром бригади 155-ї механізованої. Ця людина потім замовляє вбивство 2 людей, викрадення чоловіків на Київщині, братів Мосейчуків. Чому вона так зробила? Тому що вона звикла до безкарності, тому що вона звикла до того, що люди, яких вона отримувала, це її особисті раби. І з цими рабами можна робити що завгодно. Можна їх бити, можна їх катувати, можна вбити їх, а можна відправити їх на завдання, з якого вони гарантовано не повернуться, яке не принесе жодних тактичних успіхів. Це армія, яку будує Сирський. Це його люди. Він їх ставив, вони йому віддані на 100%. Я можу згадати ще про одну історію. Можливо, ви пам'ятаєте, в березні, напевно, це було в березні, я написав пост про невдалий штурм, який організувало командування Скелі. Після того військових зі Скелі змушували писати коментарі в соцмережах, їх перетворили на ботоферму, їм роздавали спеціально, у них забирають телефони, але їм роздавали спеціально, ідіть і пишіть коментарі. Після того їх зганяли на полігон, на скупчення, робили з них скупчення людей, що заборонено з міркувань безпеки, щоб записати відеозвернення до мене. Ось, тоді ж, я не знаю, чи це Сирський, чи це Гаркавий, але вкинуто було кілька десятків тисяч доларів в анонімні телеграм-канали, які мене поливали брудом. Було підключено реальні ботоферми ще. Ось це все був фінансовий ресурс. Коротше, там мене почали інформаційно мочити, атакувати. От я один раз тоді на цю тему написав, а потім уже свою особисту думку публічно не висловлював, щоб не нашкодити міністру Михайлу Федорову, ось тому що будь-які мої слова асоціювалися з Міністерством оборони, з його позицією, але я не публічно, повірте, на доволі високому рівні потім все говорив, що вважав за необхідне. На жаль, мене, напевно, не чули. Так ось, про той штурм я маю розповісти детальніше. Тоді командування Скелі заявило, що я нібито взяв інформацію з російських джерел. Це не так. Я інформацію взяв від самої Скелі, і я інформацію взяв від інших бригад. Значить, ситуація була така. В напрямку населеного пункту Грішине, на Покровському напрямку, Гаркавий, тодішній командир Скелі, який і зараз нею керує, попри те, що там розказали, що його відсторонено, він і справді зараз керує, продовжує керувати Скелею. Він відправив, значить, людей на колоні бронетехніки. Там був точно танк, пара БМП. Ось. Сукупно там було близько 30 людей. Можливо, трохи більше. Вони діяли в смузі чужої бригади, не попередили нікого про те, що вони будуть діяти, що вони поїдуть на штурм. Не здійснювали розвідку перед тим. Не цікавилися, де знаходиться противник. Просто отак в тупу відправили людей колоною. В кращих російських традиціях, насправді, які тепер перекочували в деякі підрозділи української армії. В деякі підрозділи. Українська армія – це дуже крута армія, де здебільшого командири добре ставляться до людей і цінують їхнє життя. Але якщо ми говоримо про особисту гвардію Сирського, то ситуація така. Так от, відправили людей на транспорті по асфальтованій дорозі, напевно, щоб їх було краще видно, оскільки не цікавилися взагалі обстановкою на тій ділянці фронту. Вони не доїхали навіть близько до позиції росіян, наїхали на українські ж мінні загородження, техніка зупинилася, їх почали бити російські дрони та артилерія. Вони спішилися, дезорієнтовані люди заштурмували позиції іншої бригади, стався friendly fire, загинули військовослужбовці нашої іншої бригади, загинули ці військові нещасні, яких відправили ось отак на штурм, м'ясний, інакше я не можу це назвати, бо це вбивство наших людей.
І потім тих, хто вижив, евакуювали. Я не казатиму в кількостях про втрати під час тієї події. Я знаю, які це були цифри. Але тоді, замість того, щоб розібратися з цією ситуацією, щоб вже тоді не просто відсторонити, а зняти з посади Гаркавого, я зустрівся просто із величезною інформаційною атакою на мене, розповідями, як я вигадав цю історію. І що взагалі командування Скелі дуже цінує людей, тому воно зігнало цих людей в одному місці, по яких могла прилетіти ракета, щоб записати відеозвернення до мене. Питання. Що це взагалі, бляха, було? Для чого цих людей відправили на абсолютно безглуздий штурм колоною? Вони не доїхали нікуди, загинули. І ще й стався friendly fire з іншою бригадою. Хіба це має бути такою українська армія? Хіба такі речі мають толеруватися в українській армії? Ось оце захищає Сирський. І саме тому я переконаний, що він має не просто піти зі своєї посади, а нести кримінальну відповідальність за те, що він зробив з українським військом. Таких прикладів, на жаль, дуже багато. Дуже багато. І це ми з вами говоримо про випадки, коли людей просто відправляють в один кінець без розвідки. Поранених можуть не забирати. Я спілкувався ще з одним командиром бригади. Він мені розповідає, що в його зоні відповідальності також відправили людей з 425-го полку на штурм. Вони понесли втрати, були поранені. Вони бачать, що в їхній смузі знаходиться поранений з цієї скелі. Виходять на командування скелі, кажуть, заберіть вашу людину. Ті кажуть, нам на нього плювати, це одноразка. Вони забирають самі, евакуйовують цю людину під дронами. Не зі своєї бригади. Виходять знову на командування скелі, кажуть, ми його витягли. Його треба терміново доставити в шпиталь. Ті кажуть, робіть з ним, що хочете. Отаке ставлення до людей. Михайло Федоров учора сказав, що нам не потрібен наглядач із палицею, який буде гнати українців захищати свою країну. Українці можуть захищати свою країну. Українці знають, для чого вони це роблять. Вони розуміють, для чого їм захищати власні домівки. І для цього не треба криміналізувати армію. І не треба її перетворювати на аналог російської армії. Можемо поговорити про небойові втрати. Про інші практики, які схвалював Сирський, який організував він. Анна Калюжна, журналістка, вчора написала: «Маю прямі докази віддавання високопосадовими військовими особами, наближеними до Сирського, наказів на застосування ганебного методу заградотрядів в одному з ОШП звідання Сирського». Не в скелі. Прямі. Прямі докази. Додатково маю свідчення, які підтверджують виконання цих наказів підлеглими. Свідчення від українських військових з інших та з цього підрозділу, які говорять анонімно та відкрито. Застосовуються ці методи щодо добровольців. Це українська армія такою має бути? Знову ж таки питання. Я попереджав неодноразово, не публічно, що це призведе до великої біди. Що у всіх цих людей, у них є родичі, у них є близькі, вони спілкуються між собою, вони говорять про це, вони виходять на невеликі поки що протести. Але це не можна так залишати. Не можна просто давати, вбивати, катувати людей. Ми не в Росії знаходимося. Це там такі практики, це частина норми. У нас такі практики можуть призвести а. до втрати нашої обороноздатності, б. до серйозної дестабілізації всередині України. Це армія, яку будує Сирський. Вчора я також писав один пост. Тому що зараз розслідувань журналістських дуже багато є на тему того, що відбувається в особистій гвардії Сирського. І там було зазначено, що Гаркавий – це де-факто, хоча й відсторонений нібито, командир скелі.
Знову приїхав на полігон напередодні 25-го року. Він любив показати новоприбулим, як стріляти з гранатомета. За словами Юрія, дехто з них помилявся через страх, що на них дивиться командир полку. Ввечері в палаці для інструкторів брат командира полігону Жеки, котрий був старшим інструктором, почав кричати на Юрія, що його підопічні дуже погано стріляли. Відтак Юрій опинився на підлозі. Старший інструктор бив його по голові трубою від гранатомета. Він розтрощив Юрію зуби, його голова розколювалася, і чоловік знепритомнів. Іншому мобілізованому вибили око, бо він на навчаннях неправильно тримав автомат. Це межа. Так далі не можна. Якщо ми хочемо перемогти, а значить вижити, оце треба зупинити. Перед тим журналісти Бабеля опублікували розслідування, в якому, посилаючись на понад 30 свідків, повідомили про можливі випадки жорстокого поводження з новобранцями під час підготовки, катування та побиття. За останні півроку нараховано 26 смертей в навчальних центрах полку, де офіційною причиною смерті в більшості випадків називали пневмонію. А є випадки розстрілів. А є випадки ще катувань цілеспрямованих. Тому, знову ж таки, на моє переконання, Сирський має не просто піти, він має понести відповідальність. Те, що він зробив, це називається за міжнародно-правовим визначенням злочини проти людяності. Ми можемо скільки завгодно казати про мобілізацію, та, яка неправильно відбувається, яку треба змінити. Але проблема ж далеко не в самій процедурі мобілізації. Проблема в тому, що з людьми далі відбувається. Якщо внаслідок мобілізації людина потрапляє в такі підрозділи, в яких шанси вижити вкрай низькі, що її родичі, рідні, знайомі будуть розказувати іншим, яке ставлення буде до армії. Скільки добровольців захочуть іти в таку армію? Якщо ми хочемо, щоб в нас працювала мобілізація, яка ніколи не буде легким процесом, так, це правда, то принаймні до людей мають ставитися гідно в цій армії. Не вся українська армія така, знову ж таки, але тривалий час більша частина мобілізованих потрапляла саме в такі підрозділи. І тому їхні командири, абсолютно знахабнівши, не відчуваючи меж, знаючи, що вони сьогодні покладуть 100 людей, завтра їм дадуть 100 нових інших, ставилися до людського життя абсолютно зневажливо. І до гідності людської так само. Тепер ключове питання, дорогі друзі. Якщо ви ще недостатньо накрутилися, то я маю поставити питання, а що ж буде далі? Ми ж з вами говоримо зараз про ситуацію не якусь абстрактну, коли в нас мирні часи, або якісь там обмежені бойові дії. Ми знаходимося в широкомасштабній війні високої інтенсивності, в якій ми стоїмо сьогодні завдяки героїзму українського солдата та технологіям. Що буде далі? От поставте собі це питання. Вчора президент, чи вчора, чи позавчора, заявляв, що от росіяни готуються до мобілізації. Тому нам треба змінити міністра оборони, щоб ми краще готувалися до російської мобілізації. Окей, давайте змоделюємо таку ситуацію і припустимо, що росіяни мобілізовують там іще якусь певну кількість людей. Що ми цьому протиставимо? Ми протиставимо технології. Більше дронів, більше якісних дронів. Ні. З такими підходами, як зараз, ми протиставимо Сирського, який буде просто завалювати людьми лінію фронту, бездумно втрачаючи цих людей. Там ставлення до людей таке, як наче в нас безліміт. Як наче в нас цих українців, я не знаю, там ще мільярд є. Не кажучи просто, знаєте, про гуманістичні аспекти цього питання, що людське життя – це взагалі-то найвища цінність. Ставлення Сирського до людей
таке, як наче їх вистачатиме завжди. Як наче в нас безліміт. Тому можна не рахувати ці втрати. Тому й не було аудиту втрат до приходу міністра Федорова. Тому отак от бездумно втрачають людей в тій же скелі, витрачають людей. І отже, якщо у нас немає варіантів воювати проти росіян, так як вони воюють проти нас, тобто тільки людьми, то тоді ми програємо війну. Відповідь, мені здається, очевидна. Не може, знову ж таки, це вже настільки сталий вислів, що він звучить як кліше, але не може маленька совєтська армія перемогти велику совєтську армію. Розумієте, дорогі друзі, справа то зовсім не у відставці Михайла Федорова. З цього почалися протести. Мені прикро, що це сталося, тому що це удар по розвитку наших, в тому числі дронових технологій, спроможностей. Це віддаляє нас від перемоги, а якщо не сказати, що взагалі робить її практично неможливою. Справа в тому, що нашу армію стрімко перетворюють на подобу російської армії. І робить це Сирський. І справа в тому, що Михайла Федорова зняли з посади через інтриги, в тому числі, які організував Сирський. Я думаю, відповідь очевидна. Абсолютно очевидна. До чого це може призвести далі з нашої країни? І от проблема, Виникла ця. Люди виходять на протести. Люди пишуть пости. Люди обурені. Люди кричать, що взагалі в біса відбувається. І я приєднуюся до цього питання. Що в біса відбувається? А з людьми не говорять. Немає здорового діалогу з суспільством. Це те, що мене лякає. Бо там, де нема комунікації, там є лише конфлікти. А ми, я нагадаю, знаходимося в повномасштабній війні за виживання. Для мене збереження нашої державності – це найвищий пріоритет. Але я вважаю абсолютно на 100% щиро, що ми не зможемо зберегти державність, якщо нашою армією далі командуватиме особа, яка її криміналізує, яка заохочує найгірші практики, яка ставиться до людей як до безкінечного ресурсу, яка не вчиться на своїх помилках і не може в обличчя прямо сказати, що вона думає, а плете інтриги. Це ж вже було в мене, зокрема. Я досить довгий час вимагаю армійської реформи. Коли я тільки починав це робити, Сирський оголосив мене в розшук. Це його реакція була. При тому, що про Сирського я тоді не казав ні слова. Умисно. Щоб не виступати проти головнокомандувача під час війни, бо це ж неправильно. Я тоді думав. Я критикував навіть не посадових осіб, не посади, не звання. Я критикував явища негативні в нашій армії. І він оголосив мене в розшук. Це розумний крок? Зважаючи на те, що люди за мене виступили, військові мене підтримали. Якщо він не прорахував навіть ось наслідки, що якщо ти робиш дію А, настає наслідок Б. Отже, друзі, це все дуже сумно, тому що ми говоримо про людські життя, про вже втрачені життя, які назад неможливо повернути. Але я вірю, що ще можна досягти змін. Бо якщо не вірити, треба вже виходити у вікно і до побачення. Я вірю, що можна досягти змін. В тому числі розголосом, суспільним тиском.
Ветеран російсько-української війни Дмитро Козятинський написав вчора допис, в якому закликав сьогодні всіх о 20-й годині в своїх містах виходити на нові протести, відкласти усі справи і так далі. Зараз процитую, а ви поки закиньте на русоріз. Так от, пан Дмитро написав: на жаль, людей не почули. Ані цивільних, ані військових, які гучно говорили про потребу реальних змін у армії. Залишили головкома, який плете інтриги та зробив зі штурмових полків особисто міні-армію. Керівництво держави не говорить із суспільством. І це робить ситуацію ще гіршою. Зараз у них стратегія перечекати. Вони думають, що ми попротестуємо і розійдемося. Вони помиляються так само, як і тоді, коли Сирський вирішив, що можна всім закрити рота і знищити останні надії на трансформацію війська. Зараз важливо показати нашу максимальну увагу та залученість. Відкладіть усі справи. Перенесіть усе, що планували на вечір п'ятниці. Побачимося завтра, тобто вже сьогодні, у п'ятницю о 20:00, там же, на площі Франка. Виходьте і у своїх містах. До зустрічі. Я не буду особисто вас ні до чого закликати, оскільки все, що я кажу сьогодні, воно також може асоціюватися з паном Михайлом. Я не хочу йому нашкодити, але ви ухвалюєте рішення самостійно, дорогі друзі. І пам'ятайте, ми відрізняємося від Росії, зокрема тим, що ми вільні люди і можемо говорити те, що ми думаємо. А це дуже важливо. Як реагує Сирський? Він вчора написав в'їдливий пост, потім закрив до нього коментарі, коли люди йому почали писати, що вони вважають про нього. Під час мітингу проти відставки Михайла Федорова представники ВСП намагалися затримати одного військового. Я знаю, що Сирський особисто дав зараз команду у війську виявляти і максимально швидко повертати із відпусток тих військових, які підтримали протест, а також погрожували їм покаранням. Він намагається зараз попросити військових, принаймні там медійних, виступити на його підтримку, але ніхто не хоче цього робити, що дуже показово. І через різні командування різних видів і родів військ розсилає директиви в жодному випадку публічно не коментувати цю ситуацію, не підтримувати Михайла Федорова і так далі. Він увімкнув адміністративний ресурс. Не знаю, може це Віроніка Фіншуй йому порадила, яка вчора приходила туди до нього на командний пункт. Але така стратегія не спрацює. Підпишіться на мій телеграм, друзі, також, тому що там сьогодні буде багато важливих апдейтів, справді багато важливих новин. Посилання на нього, я сподіваюся, зараз скине модератор, але воно також є в описі до цього відео. І закиньте на русоріз. Тепер відповім на деякі питання, які мені писали, передусім в закритому моєму секретному каналі, до якого ви можете долучитися, якщо підпишетеся на монобазу фонду або на операційну монобазу, яка використовується для забезпечення роботи благодійного фонду. Людям, зокрема, платяться зарплати, платиться оренда з цих коштів, тому що ми не беремо на діяльність фонду кошти з донатів на русоріз. Якщо ви перебуваєте в тому чатику, то ви в пріоритетному порядку можете мені ставити питання перед стрімами або подкастами. Я зараз на деякі з цих питань відповім і буду бігти. Бо сьогодні дуже багато роботи. Сьогодні щось буде біля Франка? Питають. Так, біля Франка, як я говорив перед цим, на площі Франка буде о 20:00 у Києві великий протест. Як нам діяти, щоб змінити ситуацію? Дуже просто. Дійте по совісті. Це моя одна єдина порада вам. Дійте по совісті. Як вважаєте за потрібне, що вам говорить серце, те й робіть. Чи є вірогідність, що Сирського знімуть? Чи ви мало вірите в такий сценарій? Дорогі друзі, звісно, я вірю в такий сценарій і в таку ймовірність, навіть якщо вона дуже маленька, тому що якщо не вірити, то
то можна припиняти будь-яку боротьбу. Але я знаю точно, що навіть якщо ці шанси вони мізерні, то все одно, якщо ми з вами всі будемо говорити і вимагати, ці шанси зростуть. Тому не мовчіть. Чи має Федоров бажання повернутися на посаду міністра оборони України? Дивіться, пан Михайло вчора відповідав на це питання. Питання ж не в його бажанні. Питання в тому, чи хочемо ми виграти війну. Він готовий на будь-які дії та рішення, якщо це допоможе нам виграти війну. Чи варто виходити на вулиці, чи не зробить це гірше? Ні, гірше точно це не зробить. Гірше зробить, якщо ми це проковтнемо, якщо Сирський залишиться, от тоді буде значно гірше. Яка головна перешкода була на шляху реформи мобілізації? Генеральний штаб і Сирський – це дві головні перешкоди на шляху реформи мобілізації. Уявімо, що Федорова повернуть на посаду, бо звільнення ефективного міністра через, за словами президента, конфлікт із Сирським точно не є хорошим кроком. Постає питання, як врегулювати конфлікт між двома високопосадовцями? Чи можливо знайти компроміс, якщо на перший погляд без кадрових змін у військовому керівництві ситуація не вирішиться? Дорогі друзі, я не вважаю, що можна знайти компроміс між Сирським та Федоровим у цій ситуації, тому що це світоглядний розрив. От це принципово несумісні речі, як вогонь та вода. Ну, от ви можете уявити співпрацю, наприклад, даруйте за таке порівняння, але педофіла і вихованця дитячого садка, який любить працювати з дітьми, їх виховувати тощо. То це така ситуація. Це антиподи, це несумісно. Та й все. Ну, тому що Федоров каже, що не можна бездумно втрачати людей. А Сирський вважає, що можна. Як співпрацювати в таких обставинах? Я не знаю. Чи є шанс, що на сьогоднішній зустрічі командири все казатимуть, як є? Сьогодні президент казав вчора, що сьогодні він буде спілкуватися з бойовими командирами. Я не знаю, чесно кажучи, чи справді таке спілкування відбудеться, чи будуть їх збирати для цього. Я думаю, що деякі командири можуть сказати, як є, а деякі, на жаль, будуть боятися, тому що Сирський побудував систему страху. Як не зневіритися? Та ми не маємо права зневірятися, дорогі друзі, дивіться. Це наша країна, наша країна. Це ж країна не Сирського персонально. Ні. Та обставини зараз не найкращі. Але це наша країна, наші люди. І заради них ми не маємо права зневірятися. У нас нема такої розкіші. Якщо ми зневіримося, то ми гарантовано загинемо. Так що зневіра – ні. Точно ні. Як би тяжко не було. Я все розумію, друзі. Чому Сирський – це інтригант? Замість того, щоб робити те, що потрібно головнокомандувачу, воювати і думати про перемогу, він займається дрібними помстами і вставляє палки в колеса, якщо йому щось не подобається, замість того, щоб конструктивно знайти рішення, яке влаштує всіх або хоча б більшість. Тому що Сирський не мислить категорією перемоги. Тому що він мислить категорією сподобатися президентові. От і все. У людей немає чіткої вимоги, за що стояти. За Федорова чи проти Сирського, чи за реформу. Допоможіть сформувати одну чітку ціль, інакше є ймовірність розпорошитися. Чітку вимогу. Погоджуюся, це резонно. Зважаючи на все, що зараз відбувається, і останні вчорашні кадрові призначення, а Євгеній Хмара, який був ТВО голови СБУ, зараз буде ТВО міністра оборони. От, я дуже поважаю пана Євгенія, він дуже гідна людина, бойовий, справді дуже крутий офіцер, спецпризначенець. Втім, мені здається, що його в цій ситуації більше, ну не те, що використали, а більше в цій ситуації попросили, напевно, стати ТВО міністра, щоб просто збити градус напруги. Але це ж не знімає головного питання. А головне питання полягає в тому, що українська армія має змінитися. І Михайло Федоров вчора виступав і говорив те, що казав, тому що він вважає, що українська армія має змінитися. А зміни неможливі із Сирським. Тому я би це ставив зараз як вимогу номер 1. Сирський має піти. Крапка. Та що питать, все ясно. Власне, все ясно. Отож, дорогі друзі, ситуація в нас хрінова, але втрачати надію не можна. Треба далі боротися. Треба не опускати руки, треба говорити, кричати, не мовчати.
тоді в нас принаймні будуть шанси добитися справедливості і кращого майбутнього для нашої країни. Наші люди точно заслуговують на людяного, професійного, зі стратегічним мисленням головнокомандувача. А вам я дякую за увагу. Донатьте на Русаріс, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм. До нових зустрічей та слава Україні!